Бік із Чехії та Маркус Бріль з Німеччини, Марку Бузе із Фінляндії та Томаш Пешек із волною своїми діями. Збірна Кореї, збірної Кореї Брок Радунське. Будь-якого коментатора було б не втратою, так воно і є. Доводиться так от вчитуватися в імена та прізвища. Ну от зараз будемо оголошувати імена та прізвища наших гравців. 1-0 на користь збірної України. 20 секунд залишалося до виходу п'ятого гравця корейців. Ще початок. Денис Ісаєнко відзначається точним китком. Захисник компаньйона київського, чемпіон України, наддосвідчений захисник, ветеран нашої збірної, ветеран не з точки зору віку, а з точки зору кількості матчів та й заслуг перед національною командою. Падакін закрив голкіпера, 4 на користь австрійців. От вийшов Сунджє Парк на лід і все зіпсував, стало значно менше голів. Моменту українців, гол 2-0 на чемпіонаті, 3+2. І Олександр Матерухін тепер уже він робить заявку на звання найкращого бомбардира цього турніру. Денис Петрухно Денисові Ісаєнко асистував в моменті з першим голом збірної України. Зараз Олег Шафаренко віддавав на Олександра Матерухіна. Мінська ланка, в якій грають форварди юності Шафаренко і Тимченко та напарник.